Слава Богу. Впав твій брат, як поранена пташка. Лютий ворог підбив крило. В серці боляче, гірко і важко, переможно радіє зло. Розривається серце від болю, ніби там обірвало щось. Плаче він, нарікає на долю, ну а поруч байдужий хтось. Вже немає для нього спасіння, є десятки на те причин. І летить у нього каміння, поки аж не загине він. І байдуже людям від того, що страждає душа від ран, що вже сили немає в нього, і з цим горем він сам на сам. Замість того, щоб когось судити, ти на муки його поглянь, постарайся його зрозуміти, кращим другом для нього стань. Якщо Бог цього брата не судить, хоче душу його спасти, і прощає його він, і любить, то чому його судиш ти? Простягни йому поміч і руку, на коліна схилися з ним, цим облегшиш душі його муку, і розвіється смуток, як дим.